Озброївшись мапами і кресленнями, історик Ігор Денисенко показує, як зароджувався Харків, а разом із ним і перші підземелля. 14 років тому він і команда однодумців спустилися до підземних ходів під першим торговельним центром. Його звели в Харкові 200 років тому. Місцеві прозвали споруду «Гостинний двір». Після Другої світової війни від неї нічого не залишилося. Нині на цьому місці – коледж будівництва і архітектури. Честь. Подземелье конца 18 века уцелело. Над ними появились новые трехэтажные здания и подвалы. Стали подвалами современных сооружений. Ну а теперь предлагаю пойти и посмотреть туда. Перша зупинка підземної екскурсії – винний льох. Кімната зі спеціальною температурою та стелажами. Ідеальні умови для зберігання вина. Тут були винні галерії. Зберігали понад 30 тисяч літрів спиртного. На шклі однієї з пляшок є тавро імператорського посачальника. Найціннішому експонатові понад 130 років. Це пляшка від шампанського. Вона з особливим дном, щоб клієнт пив мало, а платив більше. Это уникальная в Харькове бутылка, конечно же, с таким донышком, потому что для того, чтобы осадок собирать, вот как принято донышко в бутылках делать вогнутым, достаточно 3-4 сантиметров, здесь же мы имеем 8. Так что ой-вей. Ось у цій залі – експонати хатнього вжитку. Те, чим користувалися харків'яни в побуті – таці, ложки, виделки та сустульки початку ХХ століття. Під час розкопок за 6 років історики назбирали кілька легенд про підземелля. Одна з них – про таємників НАТО-каторжників. І посеред цієї системи підземель є велика кімната, де стояло 12 стільців, і на столі кам'яному лежала книжка, де було написано долі цих каторжників, і зрозуміло, що саме головна доля була, щоб їх випустили терміново після того, як вони це сказали. За час розкопок «Діти підземелля» археологи вивезли 23 самоскиди ґрунту і сміття. Знаходили і людські рештки. Їх тримають окремо і виставляти в музеї, за експонати не мають наміру. Відкопували тут міни та набої часів Другої світової. Тоді зверталися до саперів. Сразу же, як тільки ми знаходили це все, тут прекращались роботи, люди були евакуйовані, визивались відповідні служби, визивались піротехніки з МЧС. В общем, мы как бы стараемся максимально обезопасить место работ наших и место будущего музея. Підземелля винного двору – майже готовий екскурсійний маршрут. Тут понад 1000 експонатів, про які може розповідати годинами, кажуть історики. Підземні ходи ще треба укріпити і оформити документами. Тож поява нового туристичного маршруту в Харкові і підземного музею – справа майбутнього.